Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії. Південь, пане Сергію, рада бачити. Дякую, що долучилися. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю. Героям слава, слава нашим захисникам. Ну, якраз з подій на фронті будемо починати нашу з вами розмову. Сьогодні у нас 26 січня, станом на ранок. Є інформація про те від командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, що російські війська активізувалися на цьому напрямку, більше наступальних і більше штурмових дій. Власне, Таврійський напрямок, він охоплює лінію фронту від Херсонщини до Авдіївки. За вашою оцінкою, найгарячіші бої зараз де? Сьогодні ми будемо говорити перш за все про Авдіївку, звичайно, хоча активізація ворожих дій, вона відбувається по усьому фронту. І, ну, скажімо так, і не зупинялися, щоб було зрозуміло нашим глядачам, що це не сьогодні там ворог вперше пішов у контратаку якусь там, наприклад, або проводить штурмові дії. Вони відбуваються постійно. Справа лише в тому, що, відповідно, несе ворог дуже великі втрати, йому треба перегрупуватися, йому треба піднаситити свої наступальні дії, перш за все, особовим складом, так званим гарматним м'ясом. Ну і, звичайно, ми говоримо про бойову техніку, тому що втрати у ворога на цих напрямках є великими, ну просто величезними навіть можна сказати, і Авдіївка, перш за все, про яку ми говоримо. І, власне, дійсно, сьогодні це один з основних напрямків дій російської окупаційної армії. Ну, звичайно, вони не забувають і про Куп'янський напрямок, про Бахмут, про лівий берег Дніпра, де, відповідно, проводяться теж штурмові дії. Але Авдіївка залишається найбільш актуальним, тим більше, ну, тут треба не забувати, ми завжди про це говоримо, інформаційна складова, вона є дуже такою значною. Це те саме, що було, і згадайте, хоча б Бахмут або Мар'їнку, хоча Мар'їнка, можливо, дещо менше, але тим не менше, саме оця інформаційна складова, вона теж присутня, вона важлива, так само, як і, ну, скажімо, військово-політичні складові, які теж є. Перш за все, з російського боку, звичайно, я маю на увазі це. Пане Сергію, ситуація на Запорізькому напрямку, от за вашою оцінкою, яка вона зараз? Ну, я, власне, вже сказав, що всі напрямки є складними, інтенсивність боїв така насичена і досить велика, і ворог намагається наступати по всіх напрямках, проводити штурмові дії, відповідно. Що стосується Запорізького, це так званий Роботінський плацдарм, там, де ворог намагається теж відбити ті позиції, які ми зайняли в ході наступальних операцій. І ще восени минулого року, навіть починаючи з літа, ми пам'ятаємо про Роботино, ми пам'ятаємо про запеклі бої в районі Вербового. Якраз, до речі, у районі Вербового є певне просування наших підрозділів, які провели досить активні наступальні дії і вдалося повернути ті позиції, які були ворогом відвойовані. Так що, звичайно, ще раз кажу, у нас дуже складна ситуація. Ми сьогодні говоримо з нашого боку, перш за все, про активну оборону. Це те, що треба пам'ятати, але активна оборона, вона якраз і передбачає, що є відповідні контрнаступальні дії. Дещо вдається робити, дещо вдається проводити певні операції, заходити і повертати ті позиції, які, наприклад, були втрачені. Ще раз хочу нагадати, ситуація на фронті, вона є дуже динамічною, вона може змінюватися протягом декількох годин, і, власне, ми це бачимо, і це відбувається. І, зокрема, про Авдіївський напрямок, ми вже з вами сказали, що ворог вкидає те, що, наприклад, він там зайшов до багатоповерхівок, що, звичайно, б ускладнило і може ускладнити роботу наших підрозділів, але ворога туди не допустили, більше того, десь і відкинули. Хоча от зараз з'являється інформація, наприклад, що є певне просування. Ну і що стосується Запорізького напрямку, то дійсно ворог атакує, але вдається відбувати його атаки. Про Херсонський напрямок, зокрема про лівий берег, в якому контексті хочу з вами поговорити. Цього тижня було ряд повідомлень про те, що росіяни там починають застосовувати проти Збройних сил України хімічну зброю. Зокрема, якщо йде про мова йде про лівий берег Херсонської області, то речовина
хлорпікрин. Метою цих дій є знищення українського плацдарму в районі Крину, ось як про це пишуть військові оглядачі. Більше того, давав брифінг речник Українського центру дослідження трофейного та перспективного озброєння військової техніки Генштабу України капітан Рудик. 25 січня був цей брифінг. Так от на цьому брифінгу він сказав, що з грудня 23-го року російські війська почали використовувати гранати РГВО із хлорацетофеноном. Це різновид сльозогінного газу, і ці гранати, як сказав капітан Рудик, вони можуть вбити особовий склад в бліндажі чи закритому приміщенні протягом 5 хвилин. Ми знаємо, що хімічну зброю ворог використовує проти Збройних сил України, зброя, яка заборонена Женевськими конвенціями, починаючи із початку самого повномасштабного вторгнення. Але от з огляду на ці факти, які озвучені були цього тижня, чи можна зараз говорити про те, що, ну, по-перше, і ця зброя стала більш смертоносною, яку використовує ворог, хімічна зброя, і частішими стали такі випадки? Дійсно, напередодні був такий брифінг, випадків достатньо на багатьох ділянках фронту, і використання було, звичайно, не лише в грудні. Ми відзначали навіть і під час початку повномасштабного вторгнення, що за деякий час ворог саме ці гранати почав використовувати. Вони досить такі відомі і використовувалися у порушення, до речі, Женевських конвенцій, в тому числі відповідних конфліктах. Якщо зараз не помиляюся, це пов'язано було з війною у В'єтнамі. Минулому столітті це теж відомий факт, і власне те, що зразу по Женевській конвенції, те, що ворог не дотримується правил поведінки, не дотримується правил поведення війни, це зрозуміло, і тут уже, як кажуть, ми зайвий раз не будемо про це говорити, і так зрозуміло, використання хімічної зброї, це якраз знову таки до тих матеріалів, які будуть на столі у суддів кримінального суду у Гаазі, коли будуть судити Росію. Що стосується використання цієї зброї, то, звичайно, використовується для того, щоб, перш за все, діяти проти особового складу. Тому тут надзвичайно важливо, щоб і наші люди, наші бійці дотримувалися відповідних правил поведінки, коли розуміють, що ця зброя використовується. Наскільки часто росіяни будуть її використовувати, зараз мені важко сказати, і ну, це вгадати не може ніхто, і не варто цього робити. Треба використовувати ті засоби захисту, які є. Відповідно, працюють підрозділи РХБЗ, які радіохімічно-біологічного захисту, які відслідковують цю ситуацію. Ну і власне ці випадки, чи будуть вони частішими? Я можу допустити, що ну менше не стане їх точно, тому що ворогу треба за будь-яку ціну, вже якщо вони перейшли на таке озброєння, за будь-яку ціну знищити в тому числі наші підрозділи, наші плацдарми саме на лівому березі. Тому що саме цей крюк, саме наш оцей вдалий плацдарм або плацдармики, вони сьогодні стримують навалу угруповання військ Дніпро, де ворог накопичив дуже багато сил, особового складу, техніки і намагається це зробити. До речі, техніки стали використовувати дещо менше, тому що є потужна контрбатарейна боротьба наших підрозділів, підрозділів сил оборони, працює аеророзвідка, працюють наші дрони FPV, які наносять дуже величезну шкоду саме техніці та й особовому складу в тому числі. Тому хімічна зброя, вона використовується, вона буде використовуватися, в яких обсягах. Ну, тут треба моніторити ситуацію, бути готовими, як кажуть, до найгіршого, щоб на ті виклики, які є, хімічні, реагувати відповідним чином.